хочу його приобрести. Значить, на пам'ять. Любий турист, любий, як кажуть, бажаючий, хто йому кому подобається, може написати свою адресу чи побажання. Інший теж, і обмінятися. І воно на віки вічні, як кажуть, картинка буде на пам'ять дома. Вона на сонці не вигорає. Її хіба можна порвати або спалити. Вона в такому вже буде виді постійно вічно. А чим виконана робота і скільки часу ви витратили на написання цих картин? Ну, на 200 картин я витратила тиждень. Так, з перервами. А взагалі, коли я займалася цими картинками колись, на вулиці Миру, на углу колись вулиці, от, будучи паралізованою, я скорість цих картин достигла за 8 секунд. А зараз, якщо людям подобається, я буду вчити дітей цьому, всьому мистецтву, і всіх бажаючих, і теж буду достигати таких, як кажуть, темпів.